Навіть були, коли він був молодий. Скажи, що тобі важніє, я тебе буду вести. Футболки, майки. Оксана, чи, Віта, покажи, що ти знайшла. Феррарі знайшла. Покажи, де вона. Це фірміну за рубль, це взагалі капець. Серйозно. Я такого ще не бачила, люди. Так, зараз тебе заберуть і буде аукціон тут устроєн. От Феррарі. Забери твоє Феррарі. От Феррарі. От значок Феррарі. І все у нас з фірміної шви. Тобто все хорошо. Ти розумієш цим, так? Все отлично, за рубль. А ти що ж строчиш вдома? Звісно. Ні, я знаю, я люблю Феррарі фірму просто. Тільки я за нього більше не гроші віддаю, а тут рубль. Ой, ти чуть зайнята. Ну, а це теж Феррарі, так? Ти ж передзвоню, хорошо? Це не Феррарі. Це Дольче Габбана. Смотри, Гуччі у нас на кучі. Ні, конечно, передзвоню, просто я чуть зайнята. Гуччі на кучі. Слушай, ну у вас тут весело, вона сюди приходить работать. Бігом беру, поки хозяин, якщо хто не успіє тут опоздати. І сьогодні хороші вещи, треба просто їх перебирати. А тут все що угодно, или только мальчики? Все є. А і сарафани, і майки, все? Ищи. Футболки, майки. А где мне сарафан у вас посмотреть? Тут мяг средний. Я задыхаюсь тут, конечно. Для задницы все есть. Что он кажет? Для задницы. Для задницы, кажется, стоит. А то и кажет. Что он сказал? Для задницы. Что он сказал? Для задницы все. Вот я все порублю. Трусик французский, лифчик немецкий. 10 гривен. А лифчик у вас есть? Есть, французский. Французский, он один на всех. Трусики немецкие, надо. Капец, а вам тільки треба той, знаєте, розміщиком. Моя сарі, розміщиком. Моя сарі, мені у нас на мішалки по 10 гривень. Ого, чи так дорого, твоя сарі мені. Дівочки, до мене, до мене. Роємося, копаємося, не стесняємося. От майка зелена, це ужасна, борцовка. Подходимо, вибираємо, друг другу допомагаємо і далі йдемо гуляємо. Я перший раз бачу. Так, а де мені сарафани? Джинси можна? Віта, ну ти все як в себе вдома тут, розумієш? От чорти, Світа. Направо. Віта, ти як в себе вдома тут, чуєш? Я у себе, я дівчинку цю люблю, вона мені допомагає дуже добре. Благодаря дівчинці я купила 5 речей за 5 рублів і ношу їх з удовольствием. Ти за Феррарі готова все віддати. Купила в прошлый раз, постирала. Да, оця дівчинка, приходьте до неї. Кажу, кричу, що це фірмена футболка з першої лінії. Все отлично. Шорты, главное, фирменные, а футболка догадуйтесь. Какая ты аферистка, кошмар. Это тоже фирменная вещь. Где Оксана? Их забрали? У меня там на вешалочке. Уже забрала, да, туда? Уже цену подняла, да, на них? Ай-яй-яй, а что ж, а назад нельзя вернуть по гривне? Нет? Нет. Кстати, я там их очень много понаходила, тоже разные. Ой, я тогда, дурочка, не взяла, надо было диканьке подарить по рублю. Да, я же их не ношу, надо бывает. То есть ты отсюда перебираешь? Отличный был бы подарок кому-то за гривну. Да. Не заслужили. Если бы заслужили, ну, там по рублю расщеплялись. По рублю я не раз люблю. Нет, гривня. Майка, открываем, подходим, выбираем, выбираем. Шикарный выбор товара на столе по одной гривне. Вот тут да. Футболочки, маечки, добавочку открываем по одной гривне. По гривне, по гривне. Она к песне спела. Кто не верит, пусть проверит. У нас распродажа на столах по одной гривне. Боже, что творится в свете? Что творится в свете? Да, Оксана. Ей надо идти сюда, пожалуйста. Здесь, о, ролики. Ух ты. Я на роликах катаюсь тоже, умею. Добавка, добавка, поривня, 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 выбираем. Тільки нерви не тріпаємо, друг друг помагаємо і далі гуляємо. Далі гуляємо. Пішли, я